Продовжуємо розмову, тому що зараз маємо наживо зв'язок із Херсонської області. Максим Єлігулашвілі з нами на зв'язку, координатор довготермінового спостереження опори в Херсонській області, громадської ініціативи. Пане Максиме, доброго дня вам. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, які вже порушення зафіксували, бо бачу, повідомлення з Херсонщини вже є. В принципі, є традиційний блок порушень процедури, і він окремо поширений, якби рівень знань, компетенції членів дільничної виборчої комісії не завжди вистачає для того, щоб оперативно це розслідувати. Водночас варто відзначити, що там, де перебувають наші спостерігачі, вони фіксують це, якби проговорюють, роблять коментарі або зауваження, і комісія якби намагається цьому слідувати, відновлює процедури. А також тому, що зафіксували це зберігання бюлетенів не там, де це мало бути, це селище Красне. Сейф сьогодні вранці транспортували з сільської ради до дільничної виборчої комісії, що є порушенням, адже має зберігатися там, де і ДВК. Але це така доволі, на жаль, поширена практика виборів, коли в малих громадах не вистачає матеріально-технічного забезпечення або інших можливостей, вони виходять як можуть. Також фіксували спроби виносу бюлетеня в місті Херсоні і також використання штампу вибув вже після відкриття дільниці для голосування. Як ви охарактеризуєте ці порушення? Серйозні, несерйозні, можуть вплинути на результати виборів, не можуть? Цілеспрямовані чи випадкові? Наскільки я розумію, що виносити вже не на одній дільниці, спроби. Вони зупиняються членами комісії, викликаються правоохоронні органи, вони оперативно приїздять. Відповідно, це може свідчити про потенційний запуск схеми голосування. Також незаконної вже. Також, якщо говорити про порушення під час, ключові моменти, що деякі процедурні порушення, які робить комісія, можуть ставити вранці або під час, можуть потім стати підставою для визнання виборів недійсними або тими, що не відбулися. Відповідно, ось тут, чому і важливі ці процедури, тому що вони дозволяють говорити про дотримання загального процесу. Тому чим менше їх буде, тим менше загроз того, що були виявлені громадяни, які відбудуться на тій або іншій дільниці, будуть враховані і їх голос вплине на розклад сил у парламенті.